скільки платять українцям на заробітках у Європі. Заробити гроші, побачити світ. Як там класно? Вони кажуть, да, класно, заробили там туди-сюди. Жили ми в таких умовах, що просто жесть. Там навіть такого поняття, як вихідний, нема. В сучасних умовах в Україні може, ну, заробляти те саме або навіть більше. Я попав вже перший раз тут найжорсткішу таку роботу. Тобто тяжко було вставати в 4-й ранку. Проплений хімією, там всі багато хто попікався. Скільки ти заробив за це літо в Польщі? У Німеччину наступного року. Там, якщо рівняти з Польщею, то це набагато краще, але все рівно жесть. Цього літа працював я в Саубі, і круто, потім 10, 20, 100 тисяч, 500 тисяч, мільйон. Скільки платять українцям на заробітках у Європі? Я думаю, багато людей задавало собі це питання, і, власне, зараз я пропоную вам його розглянути більш глибоко. Я скажу з людиною, яка в цьому добре орієнтується. Отже, в мене в гостях Андрій Ковалишин. Андрію, здоров, привіт. Радий бачити. Він же Андрій Коваль, автор каналу на Ютубі «Життя Коваля», в якому Андрій показує так свої різні пригоди і досвід, пов'язаний з подорожами по Європі в пошуках грошей, як їх заробити на свої захцянки, та й загалом весело так припідносить всі ці можливі нюанси, які можуть траплятися з молодими людьми, які просто-напросто живуть, так, і якось намагаються в тому світі розвиватися. Рум-тур, як живуть українці на заробітках в Німеччині. Кіндер теж німці купляють, ми їмо. Ще такого не бачив народ. Пару днів назад в Амстердамі і всякі приколі понакупляли, трави понакупляли. Тут завжди у них всякі випивка стоїть, Джек Деніелс. Фрукти, шоколадки, йогурт. Можна під'їдати. Але ми цього не робимо, тому що ми їмо свої продукти. Ми не є якісь бидло, що ми будемо об'їдати німців. Ти вже тривалий час, або досить кілька разів, скільки я розумію, їздив в Європу, щоб якось заробити грошей. Чи для чого ти туди їздив взагалі? Ну, все почалося з поїздки в Польщу на збір чорниці. Лохини по-українськи. Лохини по-польськи буровка. Ну це було як, в університеті ми вчилися, то вони там вже якби регулярно їздили до університету студенти. Mm-hmm. Якби от підходить там, що зима була, і там от кажуть, там є набір, їдуть студенти. Типу, минулого року їхали наші одногрупники, я них там питався, як там класно. Вони кажуть, да, класно, заробили там туди-сюди. А я там кажу до свого такий гусь, одногрупник теж мій. Ну кажу, давай поїдемо, заробимо. Він так морозився. Каже, давай поїдемо, а ми ще не були за кордоном ніколи. То перший раз тільки виїхати мали. Перший раз, типу, я кажу, давай, коротше, я його вмовив, каже, окей, їдемо. А там за вакансію нічого не треба було платити, просто їдеш до університету, вони там все роблять, та якби вирішили їхати. Ну, поїхали ми туди, в Польщу. Це, ну, поїхав заробити гроші, побачити світ, та якби. Так. Нічого тоді в мене каналу не було ніяк. Ні, там був канал, там було якесь одне відео, що 100 переглядів, ну, взагалі, там, так, 20 підписників. Поїхали ми туди. Я собі так подумав, типу, було б прикольно би познімати якісь відео, там, може, людям було б цікаво подивитися, як там на це. Ну, і знімав я перше відео, як ми просто виїжджаємо там. Там, я пам'ятаю, ви десь там співали в автобусі, от та, це та, все, та, що та. Їхали, окей. Я поїду на Боровку, заберу тебе з собою все одно. І всі, ніхто так не морозився, особо всі просто сміялися, щось там. А там, тепер щось морозиться? Ну, тепер так, якщо гусака взяти, оце мій такий основний персонаж, його там теж він всім зайшов. Ну, він такий смішний, коротше, чувак, можна, ну, харизматичний. Ага. І та він так матюкався там, все, як він так є в житті. Ну нічого немає, його знімаєш, він там, що там все погано, все там то, купа людей немає, де там в холодильнику м'ясо покласти, так все розказує, як має бути. А вже тут недавно знімав, то все, він же мовчить, серйозно такий. Угу. Серйозно, чого? Ніяких емоцій з нього, все, типу, і блін. І то вже як, то як там в Польщі? Просто от, до речі, можете це відео переглянути, лінк буде поряд, так? І не одне відео про заробітки, але мене, і я думаю, глядачів конкретно цікавить. Ну окей, я тут сижу у Львові чи в Україні, я молодий пацан чи молода гарна дівчина, там хочу собі на машину збирати, на квартиру чи, якісь, чи на подорожі. І є варіант от популярний їхати в Польщу, так? Тобто, як воно там все відбувається, ця процедура, ти вчора трошки зі мною ділився, скільки можна коштів на тому всьому заробити. Тому що, я тобі скажу, коли десь, ну, мабуть, років 5 тому, коли в моїх бізнесових ділах не все було так гладко, як є зараз, ну, мені теж, мабуть, проскакували думки десь там поїхати в Швецію на літо, позбирати якісь ягоди. От. Але я на такий крок не пішов. От, ти наважився. Що там було?
Ну, я буду розказувати так, як про свій випадок, бо багато там їздять на всякі заводи, або там комусь повезе, там в магазини їдуть, а там чуть-чуть лайтовіше. Ну, я попав вже перший раз просто на найжорсткішу таку роботу, на збір чорниці, на полі. Ми вже зібрали по одному ящику, заробили 10 злотих, то 70 гривень. Це виглядає та плантація. Туди ми приїхали, і багато студентів зі всієї України туди приїжджали, дехто навіть за цю, щоб туди попасти, на цю жорстку роботу, ще платили гроші, що їх ще там розводили, коротше. Ну, приїхали ми туди, і починалася робота, ну там все дуже жорстко. Жили ми в таких умовах, що просто жесть. Це була стара закинута школа, з неї зробили гурток, ну так, для наших квітів. Казарму. Думаю, казарму. Так, казарму, таку там по 6 людей в маленькій кімнаті, кухня, все, 3 холодильника, щось 40 людей чи скільки там, ну такі умови жорсткі іменно. А ще ж теж ти не один, якби ти там один був, там ну, купа людей, і хтось там не миється, хтось там ще ж. Такі нюанси, коротше, що і сама робота. Ну, мабуть, контингент теж співробітників специфічний. Да, ну але ну так ми в кімнаті були з тими з нашими нагрупниками, ну з університету познайомилися, у нас такий ще більш-менш нормальний був контингент. Да. Були такі персонажі, що з ними я не знаю, то би я втікав би, напевно, в перший же день. Ось, і ну робота просто жесть. Ти приходиш перший день, я заробив 210 гривень. Ну це просто капець. І з гусьом ми після першого робочого дня, а то ще не, ну, 210 гривень, то ми ще збирали ті ящики, ту чорницю, півдня той один ящик назбирали, потім прийшли, на нас ще накричали, що ми неправильно збирали, неправильну ягоду, потім ще все пересипали, потім ми тако ходили, вертали, збирали, нас вертали назад. І таке, після того таке, ну, приїжджаєш, це було одне, що взагалі, ну, ж приїду, там всі кажуть, клас, ну, от, там будемо працювати, ну, там, ну, нічого, потерплю. Типу, а тут зовсім інакше, ніж ти собі уявляв. І так ти думаєш, там тебе чекають, друже, давай, будь ласка, там, хоч трошки позбирай, ми тобі все забезпечимо, а то не так. Так, да, ти живеш там в таких жорстких умовах, працюєш теж, тебе ввозять тим автобусом кожен день. Кажуть, що в 6 годині там прийде автобус. Ти стоїш в 6 годині, чекаєш годину автобус, а тобі в 7 годині кажуть, типу, що автобус буде в 8 годині. Ти йдеш назад спати, потім всі вже полягали, потім знов вставати, ну, на півгодини. Такі, коротше, ставилися ніякої організації, не було там ставилися як до просто до робочої сили. Так, як ти скільки часу провів в Польщі? В Польщі я майже ціле літо. Ціле літо. Там ще такий прикол був в кінці, там як воно було, що в четвертіки можна виїхати один раз в тиждень. І щоб там виїхати, треба записатися. Виїхати мається на увазі кудись там? Додому. Додому вже поїхати. Ага, тобто тільки заїзд і виїзд був по четвергах. Так. Це не означає, що тільки раз в тиждень ти можеш там поїхати містечко сусіднє в магазин, наприклад. Ну, ти можеш після роботи. Після роботи кожного дня можеш. Вихідних взагалі не було. Там за місяць, там, чи там навіть такого поняття, як вихідний нема. Не йдеш, не виходиш на роботу, там тебе там приїжджають, перевіряють, чи ти, ну, чи ти не придурюєшся, якщо тебе щось болить. І це також там були українці, то все перевіряли багато. І теж ті українці такі були, ну, не дуже такі, скажімо, приємні люди і не завжди вони себе. Хтось їм не сподобався, типу, ну вони можуть не повірити, все, штраф виписали. Скільки ти заробив за це літо в Польщі? Ай, блін, я навіть я взагалі майже нічого там не заробив. Навіть не пам'ятаю. Ну, я реально не пам'ятаю. Ну, не знаю, там в місяць скільки люди заробляють на такій роботі, як ти? Ну, в місяць, от з нами була така Іра, теж вона на відео, я теж вона дуже сподобалася глядачам, то вона заробила за 20 днів. Оцей, ми, коротше, ж були ще, їхали додому писати екзамен на 2 тижні, чи на 10 днів. І в той момент був найбільший урожай. І тоді люди якраз заробили стільки за тих 20 днів, так як ми за 3 місяці заробили. Ну, вони ще більше працювали, і плюс ще урожай, бо там все залежить від урожаю. Можна приїхати так само, один рік можеш приїхати, можуть падати дощі, не, може, ну, не буде ягоди, а тобі не платять по годину, тобі платять від ягоди. Від виробітку. Так. Є різні сорти ягоди, є більша ягода, її легенько збирати. Ти таку проходиш, тільки бам-бам-бам, в тебе вже ящик пішов за ніс. Тобто чорниця – це складний варіант, вона дуже дрібненька, вона псується, так. Ось цей варіант. Забирати. Так, що там по грошах? По грошам, ну, привезла ця Іра 20 тисяч гривень чистими, якщо... За 2 дні. За 20, за 20 днів. За 20 днів, так. За 2 дні то було. Такої, але активної праці, і це ти говориш про унікальний випадок, так? Тобто це не завжди так виходить. Вони просто навіть не обідали, приходили
просто, ну, і там обід є, просто 5 хвилин швиденько бам-бам-бам, нічого ніякого не відпочивати, і носити ящики, збирати, носити. І більше дівчат якось воно легше виходило. Mm-hmm. Мало хлопців багато збирали, якось у них є до того mm-hmm. хватка, чи що, ну, швидко вони вміли то збирати, носили. І да, ну хто, звичайно, там можна заробити, можна, але не в моєму випадку і не в випадку гуся. Більшості людей, мабуть. Тобто, фактично, мабуть, молода людина, чи можете сказати, що молода людина, яка має мозги, якісь амбіції, в сучасних умовах в Україні може, ну, заробляти те саме або навіть більше? То, звичайно, так. Тобто, варіантів є дуже багато. Звичайно, що є, тому що, ну, там можна в Польщі, наприклад, брати ту роботу, то там треба то вміти збирати і бути готовим до тої жесті. Ти маєш, якщо ти туди їдеш, ти маєш бути готовий, що все, я буду жити в таких жорстких умовах, треба то все терпіти, якби треба з цим змиритися і до тебе буде так відноситися. Mm-hmm. І, ну, звичайно, є різні випадки, я говорю про світ, що у нас там було. Yeah. Жесть. Так відносилися до нас, як... Я зрозумів. А другий випадок, де ти ще був, крім Польщі? Так, після Польщі я поїхав у Німеччину наступного року. Угу. Поїхав на збір вишні. Окей. Я тоді вже поїхав. Це десь на початку літа, так? Коли вишня то родить. То було липень. 10 липня. Окей. Виїхав, і тоді я вже не їхав якби на роботу, я більше їхав, як знімати відео. Тоді вже канал. Ти вже став блогером на той момент. Так. Тоді вже почали ті люди набирати перегляди, я розумів, що треба кудись їхати, не більше. Теж в Німеччині ніколи не був. І була така можливість поїхати на ту роботу, збирати вишню. Проходить наш перший робочий день в Німеччині на вишні. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що... Я більше ніколи не поїду на якийсь ці збір ягоди, блін. Це просто не моє. Це просто-напросто не моє. Ну, там, якщо рівняти з Польщею, то це набагато краще, але все рівно жесть. Тому, в якому що... плані? В плані там організації. Якщо там в 5 годині ми на роботі, то в 5 годині ми на роботі маємо бути. Тобто німецька дисципліна працює. Так. В 2 годині ми закінчуємо роботу, в 2 годині ми закінчуємо. В Польщі ми не знаємо, коли починається, коли закінчується, вихідний буде, не буде, ну там взагалі не було, всього навсього за місяць один чи два вихідних було, і то, бо щось дощ впав, і потім ми на екскурсію один раз поїхали. От, а в Німеччині там є графік, і по-любому ми по тому графіку працюєш. Ну, оплата там була більша, не пам'ятаю, там 2 щось за відро, 2,5 євро чи скільки, вже точно не пам'ятаю, але... Там порівняно з Німеччиною була дисципліна, організація чітка, ніяких не було таких махінацій більше. І, ну, і відносилися так якби, ну, краще, ніж в Польщі. Були в одного фермера ми були, в нього там багато різних було вакансій, там можна було поїхати на 3 місяці, можна там на місяць, на таку, на малину, на якісь там підрізки, щось. Ну, ми поїхали, так якби це остання була вакансія, ну, вільні місця, на ту вакансію на збір вишні. Це було на 3 тижні. І коштувало на щось там, пам'ятаю, теж за ту вакансію вже платив гроші. Так. 100 євро чи скільки там є фірми, які тут тільки для студентів можна поїхати. Бо так якби як під час канікул, там така є програма ЦАФ для українських студентів, це якби все легально, все супер. То там то тяжко було вставати в 4-й ранку кожного дня. Треба було лягати в 8-й, так? Так, але там, я так теж собі думав, буду лягати в 8-й, ставати там в 4-й, а воно так не виходить, тому що приходили ми з роботи, ну і всі, що були зі мною, жили в кімнаті, вони так от приходили з роботи, лягали зразу спати. Просиналися там пару годин, щось там походили, щось поробили їсти і знов лягали спати. Mm-hmm. Але лягали спати вже в 10-11, щось в такому плані. А я пробував лягати, ну, після роботи не спати, а лягати 8-9. То я коли лягав, всі просиналися. Mm-hmm. Толку не було. Стало. Дуже важко було, да, в 4-й годині ставати, я десь дав, як там вони цей. Ну, мені дуже важко було. Ясненько. Ну, але крім того, в тебе ще був досвід такий не аграрний, а в фастфудах, так? Я знаю теж, в тебе є відео. Ти працював в Subway. Да, і цього літа працював я в Subway, ну це просто топова вакансія. Якщо рівняти з тими, ну це просто не робота, ти собі як, блін, на відпочинку. Жили ми в офігенних умовах, у нас не було багато людей, був тільки я і ще один такий ростик, він з Тернополя, ми тільки двоє з ним були. І жили ми в німців вдома, тобто ні в якійсь там, як... В сім'ях жили. Так, повезло, там один такий Кевін, німець, бо ми в нього жили, ну прям, ну з ним, як німці живуть, ніде там не знімали ніякі хостели. Возили нас на роботу кожен день на різних там на БМВ, на ще, ну ті німці теж там цей власник домовився з тими. Ну, ми платили там за бензин, але то дуже мало вийшло. Ми 30 євро заплатили за місяць, чи ну, що? Ясно. Ну дуже дешево. І
погодинна оплата. Плюс ти можеш там пити каву, собі там апарат, і ну в Subway, це якби найбільша в світі мережа фастфудів. Канапки ми там їли також безкоштовно, правда, вже під кінець від тих канапок тошнило, але спочатку ми собі робили такі сочні канапки, також нічого за це не платили. І, ну, приходиш, по годинному оплати ти можеш стояти, якщо клієнтів немає, ти там все зробив, ти стоїш, і просто тобі там 9 євро капнуло за годину. Тусиш. Так. Да, ну, це, звісно, рідко було, але були такі вечорами, що людей немає в будній день. Але це спілкування з людьми, ти там з кимось можеш пожартувати. Це... ну, коротше, зовсім інший варіант, ніж там з нагнутою спиною порпатися в землі. Так, вже так. Ну, мені таке набагато більше підходить. Mm-hmm. З кимось щось поспілкуватися там, чи по-німецьки. Ну, по-німецьки ми взагалі не знали, ми по-англійськи говорили, але там багато хто приходив, ну, ми вчили німецьку так, щось там догадувалися. Ну, мені таке більше подобається. З кимось щось поспілкуватися, щось там на касі ми стояли, десь там отаке от. А збирати на полі – це нудно. Кожну ранку вставати, ще такий контингент там теж не особо. Ну, а оця третя вакансія, що останній раз була, просто бомба. І нормально заробили, і нормальна оплата була, і жили нормально, і ну жили краще, ніж в мене вдома там в мене. Серйозно, краще, ніж вдома в мене. Ясно. То як в цілому? Ти ще б на заробітки поїхав? Ой, не знаю. Думаю. Ну, за життя покаже, в принципі, якщо б була якась крута вакансія, то звичайно. Тому що зараз більшість як їдуть? Там на якісь заводи, на... Такі на, ну, на поле я взагалі вже ніколи не поїду. Це я коли їхав в Німеччину вже другий раз після Польщі, я такий їду собі, блін, ну я вже там в Польщі був, вже гірше, ніж в Польщі, по-любому не буду такий весь готовий, все, типу. Ну, а як знаєш, ну так проходить типу час, і ти все погано забуваєш, тільки добре залишається. Як ми там після роботи збиралися всі, знаєте, так збираються з українцями, сидимо там такі, типу, то класно. Я такий вже їду, ну по-любому буде класно, все готовий. І тут після першого робочого дня я приходжу, думаю, йо-моє, тільки перший день. Отак от. І типу, я тоді, так, два тижні побув там, і, ну, там, і поїхав додому. Але ті, що лишилися, вони побули буквально 5 днів довше, ніж я, бо закінчилось вже вишня потім було. І вони попали під на таке поле, де воно було кроплене хімією, там всі багато хто попікався. Просто, бо там такі були, думали, що це павутина, а насправді це виявилося якась хімія, що вона мала осісти ще там. З волокнами там потягнулася, так? Так. І хто ще ту вишню їв, то в нього ще з горлом там щось було. Ну, коротше, так, а я якраз за день до того поїхав додому, мені якраз. Маєш тобі organic food, так? Так, да. Слухай, цікаві такі речі, тому що, знаєш, в моєму оточенні я фактично навіть не знаю нікого так от, на такому рівні, щоб поспілкуватися і поділитися своїм досвідом. Ну, але виявляється, що багато людей так доволі їздить. І, ну, я думаю, тут просто треба вибирати, так? Кожен собі якось сам намагається прокласти шлях, його збудувати. Хтось хоче піти на заробітки, для когось там це можливість гроші заробити, побачити світ. Але в результаті я є, ну, прихильником ідеї, що варто якось вибудовувати свою діяльність системно, так? Тому що заробітки — це типу ти поїхав, якусь роботу зробив, вернувся назад, якби все. Ти нічого не розвиваєш, ти не надбудовуєш, правда, крок просто за кроком. Продав свій час. Так, так. Тобто це просто обмін свого часу на гроші. А є інший варіант — це інвестувати час, ресурси, зусилля в саморозвиток, якісь свої професійні навички. Ті речі, які, ну, при додаванні будуть постійно вас, ну, покращувати і, звичайно, що підвищувати ціну на ринку праці. Я знаю, що от між заробітками і зараз основною твоєю діяльністю є, власне, блогінг. Так, розкажи нам трохи про це. Ну, що тут можна сказати? Перший раз, коли поїхав в Польщу, ще нічого не було, ніякого каналу, просто по приколу на старий айфон свій знімав, там щось сміялися, навіть не думав, що буду щось викладати. По приколу там змонтував, закинув відео на YouTube, потім там пройшов тиждень-два, дивлюсь там тисячу, потім 100, 200, 500 тисяч у перегляді, думаю, о, круто, потім 10, 20, там 100 тисяч, 500 тисяч, мільйон, просто так почало взлітати якось, і люди, давай, почали підписуватися, там вже 5 тисяч підписників на каналі. Давайте типу, продовження. А я таким, так, тільки що задумався, так воно співпало круто. Я ж так знімав, і потім ми поїхали на екскурсію в місто Замість, найближче було від нашої роботи. Я там побачив камеру, якусь таку за 200 злотих, чи скільки, якби, екшен. І тоді пам'ятаю, так що захотів її купити, але там нічого ще не було в мене підписки. Просто знімав, нічого не вкладав, був поруч на роботі робив. Так мені щось захотілося її купити, але тоді ще грошей не було, позичив свого знайомого там. Потім ще йому віддавав, купив ту камеру, на ту камеру знімав. Почав знімати, бо на телефоні пам'яті вже не було. На камеру знімав і
повезло, що люди почали писати там давай продовження, а в мене було ще й на камері, багато всього знімав на ту екшн, що я купив, і почав там монтувати поступово, люди почали дивитися, воно почало набирати перегляди, і так от, по суті, став блогером. Тобто, фактично, долею випадку, так, через те, що ти поїхав на заробітки, спонтанно зняв відео, просто його виклав, і воно дало цю поштовх до цієї хвилі, що згодом визначило твою, ну, мабуть, професійну діяльність, яку ти збираєшся розвивати, і якісь вже зародки до власної справи. Так. Цікаво. Але знаєте, тобто в чомусь прикол, що я думаю, більшість людей або багато хто, він просто зробив би це, але багато хто б навіть того не знімав, перш за все. Той, бо хто би зняв, то ще треба змонтувати. Далі це треба закинути на ресурс. І що найцікавіше, потім тобі треба цю діяльність розвивати і підтримувати. Тому що скільки ми знаємо людей, таки, знаєте, цих акторів однієї успішної пісні. Тим не менше, ти вже тривалий час продовжуєш робити відео, що є зовсім непростою справою. І зараз, скільки в тебе вже 60 тисяч підписників? Да. Ну, тобто, я думаю, що озирнутися назад, то можна подивитися, що, в принципі, багато речей було зроблено правильно, і воно визначає великі перспективи надалі. Ну, так, я так задумуюся. Я ж навіть тоді знімав, стільки контенту, нічого не було. Я так задумуюся, ну, капець, як так сталося якось. Я ж знімав, я ж не знав, що будуть підписники, але просто щось знімав якось, знімав. І вийшло круто, типу. Ось так от. Цікаво. Так що, друзі, якщо у вас якась є ідея, якийсь поклик душі, бажання щось робити, творити, я думаю, варто за цим іти, тому що воно може перерости у щось значно більше і відкрити якісь нові двері до горизонтів, про які ми навіть не здогадуємось. От така історія. Щиро рекомендую всім підписатися на канал Андрія «Життя Коваля». Також ти є в соціальних мережах, так, різних. Так, лінки будуть поряд. І я сподіваюся, що такий невеличкий так, приклад також надихне і вас на завершення у вашому житті. Так що пам'ятайте, що постійно потрібно розвиватися, не лише одними заробітками жити, а думати, як себе, так свій напрацювання весь час капіталізовувати. Тому що як це? Успіх усміхається тим, хто реально працює над собою. Ось так? Так. Да. Ще хочу сказати, що я коли починав знімати, ще нічого не було, так люди реагують на тебе з такою насмішкою, знаєш. Типу, я так собі подумав, типу, що реально в будь-якій діяльності, якщо, ну, якщо ти там не робиш надзвичайну роботу, всі там все нормально, ти як всі. А коли ти починаєш щось робити, типу, люди так на тебе дивляться. І так, ну, так з насмішкою щось там говорять, аж там дурачок, якийсь там, пам'ятаю, дивились моє відео. Я там, ну, не чули, не знали, що я з боку чую. А дивляться моє відео. І так, коротше, говорять, типу, ну, що з таким негативом, типу, та він дурачок, та там смішно не через те, що він смішний, а через те, що дебіл. Ну, смішно не через те, що він смішний, а через те, що там дурачок, коротше. І так, типу, ну, знаєш, так я теж думав, ну, капець, мені так якось, так люди, знаєш, такі не підтримують тебе, а наоборот, так з негативом ставляться. І ти думаєш, блін, я, може, серйозно щось, типу, не так роблю. Але потім, коли ти робиш, коли є в тебе вже результат мінімальний, то люди вже зовсім по-інакшому. Люди вже, о, молоде, кажуть, вже тебе. А я казав, що все буде добре, так? Так, це така штука є, що не треба слухати людей, які говорять тобі, що ти щось неправильно робиш, якщо ти розумієш, що це твоє і що, типу, ти кайфуєш від того. Бо коли люди побачать потім результат, вони вже зовсім по-інакшому будуть реагувати на те. Ось так, на такій мажорній ноті ми закінчуємо цю конструктивну розмову. Бажаю успіху вам, друже. Також бажаю успіху тобі. Ти молодець. Тобі так. Так тримати. І всього найкращого. Па-па.